Привіт! Сьогодні ми складемо велику зведену таблицю за модальними дієсловами. Ми відразу робитимемо надзвичайне і ймовірне значення. Але заповнимо не все. Я раджу залишати ще більше місця, ніж у картинці. Тема складна, багато аспектів. Але я вважаю, що ось так за відео взагалі нічого не зрозуміло. Ми запишемо лише загальне, а потім будемо порівнювати, аналізувати вже на етапі кожної вправи. Розберемося взагалом. У нас, як завжди, три колонки – теперішнє, майбутнє та минуле. Як ми пам'ятаємо, модальні дієслова вживаються у своєму звичайному значенні лише в теперішньому, де вони позначають не конкретну дію, а ставлення мовця до неї. У кожному часі ми маємо активний та пасивний стан. Активний – це коли підмет виконує дію, пасивний – коли над ним виконується дія. Я його писатиму літерами «A» та «P» відповідно. І писатиму їх з правого боку колонки. Тому що з лівого ми потім будемо дописувати ймовірні значення кожного дієслова. Дієслова в таблиці розставлені в порядку зменшення повинності. Маю на увазі, зменшується сила, з якою щось має бути зроблено. І так само буде зменшуватися ймовірність, з якою щось буде зроблено. Я вважаю найсильнішим модальним дієсловом «have to». Його не завжди прямо називають модальним, скоріше формою, так як він вимагає допоміжного, але ми все ж таки його братимемо. У теперішньому пряме значення «have to» – змушений, повинен. «I have to answer the phone». У пасиві ми ставимо на місце підмета, предмет або людину, над яким виконується дія. Після нього модальне дієслово і після майже повну форму пасиву – «be» плюс третя форма дієслова. Тут «have to» у нас буде частинка «to», оскільки вона прив'язана до «have», але зрештою модальних її не буде. «The phone have to be answered» – треба відповісти на телефон. У минулому «I had to answer the phone» у пасиві «the phone had to be answered». В минулому часі ми можемо побудувати пасив за допомогою «have to» тільки тому, що насправді це не зовсім модальне дієслово. Це його аналог, тож вийде. Зрештою, модальних дієслів пасив набуває значення ймовірності, оскільки це над чимось могли або не могли виконати дію з якоюсь ймовірністю. Пасив у минулому з ними ми розглянемо пізніше. Наступним – «the must». Майже те ж саме, що «have to», але це більш людина вважає, що вона повинна. Звичайне значення – «I must answer the phone». Слабше, ніж «have to». У минулому часі ставимо стрілочку до «have to», так як у звичайному значенні ми не можемо використовувати модальне у минулому. І так само в майбутньому. В пасиві «the phone must be answered». Минулий час пасиву ми теж будуємо через «have to». Третій за силою у нас дієслово «should». Ми його використовуємо, щоб дати комусь пораду, що йому треба щось зробити. Його аналог для минулого і майбутнього – «to be supposed to». Також «to be supposed to» може вживатися і в теперішньому. Теперішній актив – «You should answer the phone». Пасив – «The phone should be answered». У минулому можемо побудувати лише актив – «I was supposed to answer the phone». Пасив будується через ймовірність, дізнаємося в наступній темі. В майбутньому – «You will be supposed to answer the phone». Ще нижче у нас «The can», його аналог – «To be able to». Теперішній актив – «I can answer the phone». Пасив «the phone can be answered». В основному значенні в минулому «I was able» або «could» answer the phone. Тут «was able to» дорівнює «could». Вони взаємозамінні. А от коли ми будемо у ймовірнісному значенні брати, то вони вже не будуть взаємозамінні. Тобто «could» не дорівнює «to be able to». У майбутньому «you will be able to answer the phone». Відразу запишемо до таблиці «could». Найчастіше це те ж саме, що «can», але слабше, з частинкою «be». «You could answer the phone». Ти міг би відповісти на телефон. «The phone could be answered». На телефон можуть відповісти. Часто використовуємо для ввічливих питань. «Could you tell me the way to Trafalgar Square?» У минулому і майбутньому набуває форму ймовірності, розглянемо трохи пізніше. Ще є «may», воно дорівнює «to be allowed to». Теперішній актив – «you may answer the phone». Пасив – «the phone may be answered».
Минуле актив. You were allowed to answer the phone. Майбутнє. You will be allowed to answer the phone. А саме найслабше у нас це might. You might answer the phone. Ти міг би відповісти на телефон. The phone might be answered. Могли б відповісти на телефон. Дорікання, так? Також він може використовуватися у минулому та майбутньому. До речі, відрізняти ми будемо тільки за контекстом. You might go and see her. Ти міг би піти та побачитися з нею. У нас, до речі, теж не зовсім зрозуміло, це який час. Отже, це здається все дуже заплутаним, але ми розплутаємося. Ми спочатку пройдемося всіма цими модальними, їх особливостями, будемо прямо на практиці розбирати, а потім повернемося до них і доповнимо. Давай починати. Пока-пока. Пока-пока.